вже пролунала цитата президента України про те, що наслідок російської атаки серйозно пошкоджено вже близько 40% цілої енергетичної інфраструктури України. Наскільки це критично? Якою є ця межа? Ну, дякую. Ну, безумовно, заява президента базується на інформації, яку він отримує від енергетиків, від міністерства, від державної компанії «Укренерго». Це головна наша енергокомпанія, яка експлуатує магістральні високовольтні лінії електромереж. І саме там один з основних напрямків ударів, і саме вона постраждала значно. Бо там луплять, вибачте, по підстанціях, автотрансформаторних підстанціях. Це ключові елементи енергосистеми, які, по суті, не дозволяють перекачати потужність, якщо вона є збиткова, в регіони, де вона дефіцитна. І саме із-за того ці останні дні, тижні вже і в Києві, і в Київській області, і в наших сусідніх областях обмеження, причому дуже суттєві. Понеділок було... Скільки там? 10-12 годин без води, без сидів Київ, бо саме ми потрапили по цілу в підстанцію цю біля Києва, і не було обмеження по електроенергії. Тому, на жаль, люди вишукувалися з бювети, де райони деякі по 12, по 14 годин не мали води. Друге, що постраждало, і що вам цікавіше в цій ситуації, бо мережа, розумієте, у вас є позитив в цьому плані, я маю на увазі Західну Україну, це ви безпосередньо ближче до європейської енергосистеми, і у вас в випадку, умовно кажучи, проблем мережевих тут в центрі, ви там із Західом будете працювати спільно, і ви на собі це не відчуєте. Хоча обсягів електроенергії в Європі Західній, і в Східній так само не вистачає, тому ця допомога технічна може бути дуже обмежена, вона не може бути безмерною. Другий ризик – це, безумовно, генеруючі компанії. В першу чергу, це Запорізька атомна станція. Вона, слава Богу, не зруйнована, хоча ви знаєте, що там йдуть свої дії бойові біля неї, по підстанціях луплять, але вона не в балансі енергосистеми України. А це 20% потужності генерації. Для західного регіону, для вашої області, в першу чергу критичними є Бурштин-Добротвір, це теплова генерація, Калуш певною мірою, безумовно, ваша Львівська ТЕЦ, бо це і тепло, в першу чергу тепло центральне, на якому знаходиться Львів. Ось такі, умовно, ризики для вас. У нас вони дещо інші. В Харкові, скажімо, там, своя і дуже непогана ситуація. Є всі ризики, що вони можуть без тепла лишитися на всю зиму, або вкрай обмежене буде тепло, бо там вкрай зруйнована головна для них, там ТЕЦ-5, яка забезпечує Харків електроенергією і теплом. А ворог, на жаль, знає, куди бити, зізнаюся відверто, бо його, мабуть, експертують такі фахівці, які розуміють, як працювала і працює єдина енергосистема, яка будувалася ще за радянських часів. Пане Олексій, давайте ще про мережу вам розповів, бо є, безумовно, ще ризики з паливним ресурсом, вугілля, газ, тут окрема розмова, це окрема розмова. Так, пане Олексій, ще от коротке запитання, все ж таки акцентовано хотілося б на цьому. В мережі дуже розганяють російські боти інформацію про те, що мій комфорт важливіший, ніж персональні амбіції Зеленського, і там я не буду виключати світло, я буду включати і так далі. Розганяються, ми всіляко намагаємось інформувати всіма можливими способами, що це там не Зеленському цього світла треба, і там і не вам як депутату, а абсолютно всім. Наскільки оце там, не знаю, економія електроенергії, ці там часті вимикання, про які попереджають, є потрібними для енергосистеми нашої? Вони критично потрібні, бо система побудована як? Кожного моменту, в кожний момент часу, кожну хвилину, кожну секунду генерація рівень має приблизно відповідати споживанню. Якщо якийсь дисбаланс, то треба негайно збалансувати або автоматично, або в ручному резерві, якщо режимі. Якщо не вдасться збалансувати, то наступає критичне розвантаження системи, тобто хаотичне відімкнення, і воно може дійти до катастрофічного. Такі були відключення в 98-му році. Ви абсолютно слушно поцілили, бо в мене так само, розумієте, дуже велика мережа спілкування, і в Фейсбуці в мене там 70 000 підписників, і прямі контакти, і я зараз відчуваю, що працюю
працює, йде інформаційна атака, давлять там, ну, дезінформують наших українців. І я бачу певне такі панічно, навіть такі і такі обурені реакцію. Як так? Я без світла 4 години, та скільки можливо, скільки це може продовжувати? Що ви там всі робите? Що ви депутати? Ну, депутати завжди крайні, це зрозуміло. Я до цього звик. Але ж наші енергетики, це вони сьогодні на передовій енергетичного фронту, розумієте? Вони, я не кажу, що вони гинуть під обстрілами, але це дійсно вкрай важко відновити швидко от наслідки такої аварії, як ви показуєте. Ну це ж реально дуже серйозні технічні аварії, і це не так просто зробити. І ось це обурення, це от таке незадоволення, воно мені вкрай не подобається. Я просто звертаюся спокійно, вважаю, що і влада, і президент, і уряд, і депутати всіх кольорів мають звертатися до людей, заспокоювати. Це війна, друзі, це війна. І тут головне, що треба від влади, це забезпечити справедливе, прозоре розподілення цього ресурсу. Якщо його немає, то мають страждати, вибачте, однаково всі. Не може бути такого, що один мікрорайон на 10 годин відімкнули, а інший на 2. Хоча там є технічні складнощі, є своя логістика енергетична, і не завжди тут справедливість буває. Ну тут треба от дуже таку пропагандистську, в хорошому плані, спокійну роботу проводити з людьми, щоб прибрати цей чинник. Однозначно. Бо це розрахунок ворога. Розрахунок, щоб незадоволення владою, і ви знаєте, який далі сценарій, я думаю, кожна доросла людина розуміє.